Для досконалішої моделі гелікоптера потрібен був новий двигун, а можливо навіть два. Тому він вирішив знову поїхати в Париж. Його поїздка випала на кінець жовтня, коли на аеродромі Жувісі розпочалися змагання аеропланів, що тривали два тижні. Найцікавіший політ відбувся під кінець змагання. Це був єдиний день, коли Ігор не поїхав на аеродром і був у місті. Недалеко від будинку інвалідів, на неймовірній висоті, він побачив аероплан. Зупинились фіакри, автомобілі, з будинків повибігали люди, а перехожі позадирали голови у небо. Там, під набряклими сонцем хмарами, летів літак. Він проплив над Ейфелевою вежею і повернув на аеродром Жувісі. Пілот не чув, як унизу захоплено кричали і махали руками люди. Цим пілотом, як згодом дізнався із газет «Ігор», був барон Шарль де Ламбер, що став новим героєм дня. Кожне його слово жадібно ловили репортери, а філософи говорили про появу нової людини – і нового мистецтва, народженого авіацією. Пілот був над людиною. І Сікорський це відчув там, у Парижі, коли стояв із задертою головою серед збудженого натовпу. І хоч гелікоптер залишався мрією його життя, тоді біля будинку інвалідів він подумав, що аероплан можна зробити швидше, бо принципи його польоту вже відомі. Із Парижа Сікорський привіз два двигуни «Анзані» потужністю 25 і 15 кінських сил, сподіваючись використати їх у конструкції власного аероплана. Спочатку вирішив перевірити роботу моторів на аеросанях. Для цього зробив розрахунки пропелера, замовив столяру, і той, за його ескізами, виготовив гвинт із сосни, що виявився ненадійним. Два наступні пропелери з горіхового і чорного дерева були міцніші. На перші аеросани Ігор поставив двигун «Анзані» потужністю 15 кінських сил і гвинт діаметром 2 метри. Між двигуном і гвинтом була ремінна передача. Виміри тяглової сили динамометром показали 48 кілограмів. Другі сани з двигуном потужністю 25 кінських сил і з гвинтом, насадженим на вал, могли вести 4 людей. Передні полоски повертались і були з'єднані з кермом. Узимку на Печерському іподромі відбувся публічний показ аеросани. Подивитися на сани з пропелером прийшло кілька тисяч глядачів, серед яких були поважні чиновники та члени президії Київського товариства повітроплавання. На іподромі сани показали швидкість 48 км на годину і могли б їхати швидше, але їх заносило на поворотах. Гринджоли з мотором сподобалися комерсантам, які запропонували Ігорю Сікорському кілька замовлень. Після випробувань він помітив на іподромі Кароліну. Вона була в шапці і шубі з чорно-бурої лисиці. «А що тут робиш?» – підійшов до неї. «Прийшла, щоб ти мене покатав?» «А я відправлю великі сани в майстерню, а на малих тебе покатаю. Тільки нікуди не йди». Вони спустилися на Поділ, а звідти – на Дніпро. По замерзлій річці – сани їхали швидше, ніж по іподрому. Ревів мотор, в обличчя дув холодний пронизливий вітер. Кароліна сховалася за його спиною. Біля Труханового острова сани занесло. Обоє з вереском попадали на лід і їхали юзом до снігового перемету. Ігор заглушив мотор, і вони лежали в снігу, цілувались і дивилися, як у місто закрадаються сутінки. «Не боїшся примерзнути?» «З тобою я нічого не боюся», – сказала вона. «Нічого, нічого?» «Зовсім нічого.
«А можна я тебе щось запитаю?» «Питай». «А тобі з чоловіком добре?» «Іноді буває», – радісно мовила вона. «І що ти при цьому відчуваєш?» «Тоді я відчуваю, що належу йому». «А як часто?» «Як часто ти йому віддаєшся?» «Іноді 3, іноді 4 рази на тиждень». «Господи!» – вхопив її за плечі. «І це ти говориш мені? Ти, про яку я постійно думаю? Ти розповідаєш мені, як спиш зі своїм чоловіком? Але ж ти сам мене запитуєш. Що ти з ним відчуваєш, скажи?» Трусив її за плечі. «Те, що відчувала з кожним чоловіком, коли була у подільському борделі Марти Реус. Але з тобою все не так».Я почуваю до тебе таку ніжність. Мені було з тобою так добре, як не було з жодним чоловіком. То кидай свого чоловіка, ми знімемо квартиру в доходному будинку і будемо там жити. А за що ми будемо з тобою жити? Сумно мовила Кароліна. Ти ще зовсім хлопчик. Мені 20 років. Це нічого не означає. Ти студент. І ще не заробляєш на себе. Я виготовлю аероплан. Це тільки слова, мій хлопчику. Тільки слова. Але ж ти катаєшся на моїх аеросанях. От бачиш, голосно засміялася Кароліна. Якби ти зробив не сани, а повітряну машину, то ми б літали, а не качались у снігу. Сипнула йому за комір жменю снігу і, ковзаючись, побігла льодом. Він наздогнав жінку, вони знову попадали на лід, цілувались, і її губи жадібно шукали його губ. Потім обтріпували одне одного, доки він не завів аеросани і поїхав назустріч вечірньому місту, що світилося електричними і газовими вогнями. Наче це були жаринки розтоптаного багаття. Навесні Ігор Сікорський закінчив нову модель гелікоптера, який мав 2 трилопатові гвинти, розміщені на одній вісі. Каркас гелікоптера був виготовлений зі сталевих труб і нагадував велику водяну бабку. У день випробування ажурна металева машина, вдвічі вища за конструктора, радісно загула, і двигун почав розкручувати гвинти. Ігор відчув, як завібрував дивний апарат, і його тремтіння передалось ногам. Прохолодне березневе повітря було напоєне ароматом бруньок і тіла Кароліни. Чи то йому тільки так здалося? Коли вся конструкція раптом відірвалася від землі і зависла в повітрі. Її почало розгойдувати і зі свистом відносити до безлистого дерева, з якого злякано зірвалась ворона і з карканням зникла з очей. Він вимкнув мотора і відскочив від металевої ферми, що з гуркотом ударилась об мерзлу землю. За інерцією гвинти продовжували крутитися, і від цього вся конструкція підскакувала. Усі подальші випробування гелікоптера показали, що він піднімає власну вагу, але не може підняти пілота. Для цього не вистачало ні потужності, ні потрібних знань, які б змусили повітряну машину триматись у повітрі. Сильніших двигунів у нього не було. Коштів теж. Треба було щось робити.
і він вирішив віддати свої двигуни для запуску аеропланів однокурсника Федора Билинкіна. Син багатого київського купця за газетними фотографіями і малюнками виготовив зменшену копію літака братів Райт. Навколо літака Билинкіна зібралися студенти політехнічного інституту, які відвідували гурток повітроплавання під керівництвом професора Миколи Делоне. Незабаром на Куренівці з'явився невеликий ангар, у якому Ігор Сікорський, Федір Билинкін, Василь Йордан, Георгій Адлер, Михайло Климіксею, Анатолій Серебряніков, Костянтин Ергант і Володимир Панасюк взялися вдосконалювати копію літака братів Райт, яку вирішили назвати «Біс-1». Ця назва була абревіатурою, утвореною від прізвищ Билинкін Йордан Сікорський. Не думаю, що модель із такою назвою буде успішною. Постукуючи по каркасу аероплана, єхидно сказав Адлер, якого доймала мігрень. На вашому місці я би назвав цю етажерку просто «Пес». А чому «Пес»? – скривився Билинкін. Скорочено Панасюк Ергант Сікорський. «А що, оригінально?» – гегикнув Йордан. «Уявляєте, як напишуть газети? Сьогодні в Києві злетів у повітря аероплан «Пес» конструкції Панасюка Ерганта Сікорського за гроші сина київського купця Федора Билинкіна. З цієї нагоди імператор Всеросійський, цар Польський і великий князь Фінляндський Микола ІІ – надіслав вітальну телеграму в Київ, у якій подякував керівнику гуртка повітроплавання професору Миколі Делоне за внесок у розвиток науково-технічної думки в Російській імперії. «А йому за що?» – побуряковів з розпуки Билинкін. «Як за що?» – з гордовитою поблажливістю перепитав Йордан. «За те, що не заважав?» «Ну хіба що?» – буркнув обличчя. «З вас так і пре!» – заскалив око Адлер. «Аероплан списали у братів Райт. Назву – Сантона Дюмона. Коли вже почнете придумувати щось своє?» «Як тільки ти замовкнеш!» – буркнув Панасюк. «Мовчу, мовчу, мовчу, мовчу!» – гигикнув Адлер. Отож, біплан «Біс-1» був готовий. Він мав розмах крил 8 метрів і вагу 250 кілограмів. Двигун потужністю 15 кінських сил був розташований за пілотом на нижньому крилі. Висота польоту керувалася ручкою, розташованою праворуч від пілота, а регулювання елеронами – ручкою ліворуч. Все було, як у школі Фербера. Нарешті настав день випробування. Уся команда збуджено метушилася навколо аероплана. «Хто не боїться розбитись, залазьте на крило», – голосно засміявся Адлер. Блідий Сікорський сів у крісло пілота. Він бачив польоти в Парижі і навіть відвідував школу Фербера, але самостійно ніколи не літав. Та всі з надією дивилися на нього, і він похмуро скомандував. «Від гвинта!» Панасюк злякано крутнув гвинт. Сікорський увімкнув запалення, мотор задирчав. Билинкін і Ергант тримали аероплан за хвоста. Решта команди закрила. Апарат завібрував.
Сікорський підняв руку, щоб відпустили аероплан, і він почав розганятись, підскакуючи на вибоїнах. Коли літак набрав швидкість, його почало розвертати. Ігор намагався втримати машину, але нічого не виходило. Він збавив газ, зупинив мотора, а через деякий час знову запустив і почав розбіг. Та апарат чомусь розвертало вже в протилежний бік. «Треба щось робити з управлінням», – вигукнув Ігор. «Або з пілотом», – присвиснув Адлер. І всі осудливо подивилися на нього. «Пардон за невдалий жарт», – розглядаючи елерони, буркнув Дін. Кілька днів вони регулювали кермові пристрої. Та коли запустили аероплан, повторилося те саме. Його розвертало то вліво, то вправо. «Дивіться, його розвертає, бо він чіпляється полосками на колесах», – помітив Панасюк. «Під час розгону треба різкіше керувати». «А знаєте, від чого минулого року загинув мій колишній учитель капітан Фербер?» – запитав Сікорський, коли зачахкав і зупинився мотор. «Під час посадки аероплана беркиснувся в канаву». «Добре, що на Куренівці немає каналу», – зауважив Адлер. Розганяючи аероплан, Сікорський намагався тримати його, щоб не заносило. Нарешті навчився це робити. Пора було летіти. Він набирав швидкість, повітря пружними потоками било в обличчя, але машина чомусь не відривалася від землі. Через 3 тижні щоденної обкатки одного разу літак завис у повітрі і полетів. Усе сталося так швидко, що коли всі отямилися, апарат знову котився Куренівським лугом. І скільки після цього його не розганяли, літак не хотів більше підніматися у небо. Треба було щось змінювати в конструкції. Розміщення двигуна за пілотом таїло небезпеку. Під час аварії двигуна зривало, і він міг убити пілота. Сікорський запропонував переробити БІС-1 у центроплан з пропелером спереду. Нову модель назвали БІС-2. Через 3 тижні аероплан викотили з ангару. Був теплий літній вечір. Ігор Сікорський сів у крісло пілота. Двигун заревів, набираючи оберти. Ігор дав максимальний газ. Панасюк, Билинкін і Ордан тримали аероплан за хвоста. «Відпускай!» Машина покотилася, набираючи швидкість. Від пропелера пульсували пружні цівки повітря. Швидкість наростала. Ігор потягнув ручку на себе. Аероплан піднявся у повітря і полетів над землею за метр від трави, яка вгиналася від повітряних потоків. Йому здавалося, що летить довго. Необережним рухом боявся зірвати перший у житті самостійний політ. Тому плавно посадив апарат і покотився під крик збудженої команди, яка бігла лугом. Двоє вусатих чоловіків із товариства повітроплавання оголосили результати польоту. Відстань – 200 метрів, тривалість – 12 секунд, висота – пірнув у повітряну яму і важко впав на колеса. І після цього щоразу, як тільки здіймався у небо, падав на землю, доки від однієї посадки амортизувало шасі. Аероплан клюнув носом
і на цурпалки розлетівся гвинт. Ніхто не міг зрозуміти, чому літак падає, як тільки піднімається вище дерев. За метр від землі машина поводилася нормально. Але ж не літати весь час над землею. Вирішив допрацювати ручки керування, замінити полотно на крилах на щільніше, пофарбувати аероплан лаком. Наприкінці червня літак піднявся у небо. На висоті 4 метри пролетів до кінця Куренівського лугу і м'яко приземлився. Захоплений польотом, Сікорський підняв машину знову. Унизу повітряні хвилі розгойдували траву. Вдалині виднілись дерева, хати. Невимовно легке почуття польоту захопило його. Захотілося летіти все далі і далі, туди, де за обрій сідає сонце. Та луг закінчувався, і він посадив літака на землю. Наступного дня наважився розвернути літак у повітрі. Для цього треба було перетнути яр, розвернутись над полем, перелетіти над річкою і приземлитись на Куренівському лузі. Аероплан легко піднявся вище дерев, перелетів луг і опинився над яром. Обличчя лоскотали повітря, дим горілої касторки і краплі оливи. Літак слухняно летів, підкоряючись рукам пілота. Ігор визирнув із-за крила. Внизу гойдалися хвилі очерету, а над яром кружляв бусол. Задивившись на його політ, він не зрозумів, чому стрімко збільшуються хвилі очерету. Штовхнув ручку керування, почувся тріск дерева і тканини. Літак ударився об край яру. Сікорського викинуло із сидіння. Підбіг наляканий Панасюк, зазирнув під розбите крило і радісно вигукнув: «Живий!» Сікорського витягли з-під уламків літака. Пілот був цілий, тільки весь у подряпинах. Від аероплана зосталася купа дерева, металу і покритої лаком тканини. «Отже, панове, підіб'ємо підсумки», – похмуро мовив Ергант. 8 хвилин польотів на БІС-2. Ну, я ж просив так не називати, бо з такою назвою довго не політаєш», – сплюнув Адлер. Над яром меланхолійно кружляв бусол. Увесь липень Сікорський готував проект нового літака. Слова Адлера про невдалу назву БІС-2 запали йому глибоко в душу. І все ж проаналізував причини падіння і зрозумів, що виною всьому були двигун і гвинт. Габарити літака і запас сили двигуна, з яким у повітряної машини швидкість відриву від землі, горизонтального польоту і швидкість при посадці були майже однакові. Розворот літака вимагав більшої потужності, а болото в яру і вологість утворили повітряну яму. Усе це й спричинило його падіння. Однак Сікорський уже мав досвід конструювання повітряних машин і хоч якусь практику пілота, тому в наступному літаку врахував усе, що набув ціною гірких помилок. Він розрахував нову машину під двигун у 40 кінських сил. Зовні літак нагадував модель БІС-2, тільки був довший, елерони досконаліші. Машина бездоганно слухала керма, а крила мали краще покриття. З Парижа він привіз 2 мотори «Анзані» потужністю 35 і 50 кінських сил. Перший мотор був призначений для літака С-3, а другий – для С-4, який сконструював на замовлення багатого студента свого інституту Громберга. Цим літаком він мав двічі облетіти по колу і показати, на що він здатний у повітрі. У грудні Сікорський почав літати на С-3. Аероплан був досконаліший за попередні моделі.
Замість двох ручок для елеронів, новий літак мав штурвал, який значно полегшував управління. Аероплан легко злітав, слухався пілота в повітрі і плавно приземлявся. Під час польоту вирішив набрати найбільшу висоту, на яку тільки був здатний новий літак. У той день Ігор дуже переживав. «Ти такий блідий?» – зауважив Панасюк. «Дуже? Як мрець. Сьогодні 13 грудня і 13-й політ на цій моделі. Ти в це віриш?» «А якщо з такої висоти впаду, – подумав чомусь, – то вже ніякий хірург не збере». Літак пересік луг і летів над замерзлим ставом. Зробив поворот ліворуч, аероплан легко розвернувся, але відразу ж відчув, як тихіше запрацював двигун, ніби втомився, а дерева почали збільшуватись. Він здогадався, що падає, тому додав газу і спрямував літак на лід замерзлого ставка. Від удару аероплан і лід затріщали, і машина клюнула гвинтом у воду. Ставок був неглибокий. Ігор виборсався із холодної води. Усе тіло було ніби нашпиговане жалами, але обпікав не так холод, як усвідомлення того, що розбилася ще одна модель літака. Незабаром підбігли захекані хлопці. «У повітрі мотор зменшив оберти!» – закричав Ігор. Він був весь мокрий, його трусило, і на морозі одяг швидко замерзав. Мабуть, мотор працював на пізньому запалюванні, – відзіпуючи, сказав Панасюк. «Доведеться тобі знову лізти у воду», – мерзлякувато зіщулився Адлер. «Ти все одно мокрий». Розбитий хвіст і крила лежали на льоду, а мотор – у воді. Води було попід руки. Сікорський заліз у воду і намацав розподілювача. «Так і є», – гукнув до Панасюка. «Мотор працював у режимі пізнього запалювання». «На твоєму місці, – Сікорський, – заскалив око Адлер, – я б поїхав додому, бо перетворюся на льодяну бурульку. Думаю, тобі ще рано ставати пам'ятником». Панасюк посадив його в кінні сани, окутав кожухом і відправив додому. Увечері, коли Ігор обсох і зігрівся липовим чаєм, додому прийшов збуджений Панасюк. «Мотор цілий. Літак розбитий, але підлягає ремонту». Доки ремонтували С-3, Ігор вирішив випробувати наступну модель – С-4. Однак під час перевірки літак зазнав аварії, тому Громберг відмовився від свого замовлення. Поки що конструювання літаків було такою ж химерою, як і кохання з Кароліною. Одного разу побачив її на Євбазі біля ржавої залізної церкви, коли сідала в карету зі статечним панком, у якому Ігор упізнав її чоловіка, що його бачив на фотографії. На Кароліні була песцева шапка і пальто з песцевим коміром. Жінка ковзнула поглядом по торгових рядах, і Ігор зрозумів, що вона його не помітила. Чоловік допоміг їй сісти, і карета загуркотіла до Хрещатика. Пора було робити висновки. За 2 роки Ігор Сікорський сконструював 2 невдалі гелікоптери і 4 літаки, на які витратив батькові гроші.
У політехнічному інституті він безнадійно відстав від однокурсників. Треба було або закінчувати інститут і робити кар'єру інженера, або на свій ризик за власні кошти конструювати літаки. Але чи окупляться вони коли-небудь? Він ще не міг своє захоплення перетворити на роботу, яка дає задоволення і гроші, що зроблять його вільним. Професорської зарплати батька і грошей сестри Ольги вже не вистачало. Конструювання літаків вимагало значних коштів, яких у нього не було. І ця невизначеність щодо свого майбутнього починала лякати. Без диплома він не міг зробити кар'єру навіть пересічного інженера. Але чи хотів він бути інженером? Мріяв створити і випробувати літаки. А коли навчиться це робити, сконструювати гелікоптера і одружитися з Кароліною Гулій. От про що мріяв Ігор Сікорський після своїх 4 розбитих аеропланів. Після ремонту літака на нього було поставлено двигун «Анзані» потужністю 50 кінських сил. Старий двигун Сікорський продав, а надійніший «Хейк» поставив на відремонтовану модель С-3. Обидва літаки були прості в польоті, але Ігор хотів сконструювати досконалішу машину і створив новий літак. У нього теж був штурвал, шасі складалося з 2 пар мотоциклетних коліс, виготовлених у велосипедній майстерні, а крила мали кращу аеродинаміку. Панасюк виготовив спеціальну емульсію, що складалася з гарячого столярного клею, оліфи й денатурату, якою покрив полотняну обшивку крил, і вона після висихання добре натягувалась. Щоправда, від вологи провисала, тому Сікорський думав, яким матеріалом замінити полотно. Наприкінці квітня аероплан був готовий. Та знаючи, яку небезпеку таїть спокуса піднятися відразу в небо, Сікорський дотримувався розробленого плану випробувань. Щотижня виганяв новенький літак на Куренівський луг, розганяв, відривався на метри від землі, летів і відразу сідав. На його польоти збирався натовп роззяв. «Гей, ти, коли полетиш? Боїся!» «Та що ти нас дрочиш? Лети вже!» – свистіли і кричали куренівські босяки. Нарешті Сікорський освоївся з управлінням новою машиною і був готовий показати все, на що вона здатна. Якось увечері він звично викотив на поле свій літак, що виблискував у променях вечірнього сонця. «Від гвинта!» Аероплан заревів і стрімко злетів у небо. Ось він перетнув усе поле, плавно розвернувся і полетів назад. Унизу всі завмерли від подиву. Пілот зробив ще один розворот із невеликим нахилом, зменшив газ. Гвинт запрацював за інерцією. Літак приземлився і м'яко покотився полем. Такого тріумфу Ігор Сікорський ще не переживав. Уперше літак бездоганно слухався його в польоті і не падав під час розворотів. Наступного вечора батько при світлі електричної лампи читав газету принишклим дочкам Ользі й Олені. Вчора, 17 травня, о 20:00, на Сирецькому стрільбищі Ігор Сікорський здійснив політ на аероплані власної конструкції. Політ пройшов на висоті 60 метрів по колу на відстань до 4 верст, тривалістю 3 хвилини 5 секунд. Під час польоту були присутні члени товариства повітроплавання, які заміряли час перебування в повітрі. «От бачиш, а ти йому не вірила», – радісно сказала Ольга.
Я ж казала, що у нього все вийде. Батько зашорудів газетою і подивився на дочок. Весь вечір він блукав по мешканням, чіплявся за килимки і щось бурмотів. Наприкінці травня літак Ігоря Сікорського піднімався на висоту 300 метрів і літав по півгодини. У червні 1911 року вперше в Російській імперії у небо злетів аероплан з пасажирами на борту. Спочатку пасажирами були Панасюк, Ергант і Ордан. А коли літак приземлився, Сікорський голосно запитав людей, що оточили аероплан. «Хто не боїться зі мною впасти?» У натовпі почувся нервовий сміх. Усі притихли. І тоді в неелектризованій тиші почувся жіночий голос. «А мені можна?» Сікорський побачив Кароліну в світлому капелюшку і ситцевому платті. Від несподіванки його заціпило. Якусь мить він розгублено дивився в її карі очі, а потім показав рукою на літак. «Прошу». Допоміг піднятися на крило, посадив у крісло пасажира. Літак заревів. Вітер зірвав із її голови капелюшка і жбурнув у збуджений натовп. Виблискуючи на сонці лаком, повітряна машина шугнула в небо. Пружні потоки повітря били в обличчя. Тріпотіло на вітрі Каролінине волосся. Перекрикуючи ревіння мотора, він вигукнув. «Ти справді не боїшся впасти? А чи може боятись падіння жінка, яка вже падала?» – голосно засміялась вона. «Зовсім? З тобою можна й впасти». Літак летів до палаючого сонця. Внизу виблискували бані київських соборів, виднілися будинки, і метушилися маленькі кінні екіпажі та люди. Йому здавалося, що цей політ триває вічно. Але після розвороту літак пірнув до землі і приземлився. Кароліна сиділа занурена у себе, ніби щось пригадувала. Стріпнула головою і похмуро мовила. «Було дуже добре, але мені пора. Я підвезу тебе?» «Ні, я сама». Вона підійшла до їздового, що стояв біля екіпажу, сіла в карету, і кінський екіпаж зник за поворотом. Після цих польотів до Ігоря Сікорського прийшов справжній успіх. Товариство повітроплавання прийняло в свою організацію, а невдовзі його запросили взяти участь у військових навчаннях під Києвом. Однак для цього бракувало офіційного посвідчення пілота. За міжнародними правилами він мав виконати в повітрі 5 вісімок на висоті 50 метрів. Зробити це для нього не було складно, адже літав вище і навіть падав. А хто хоч раз пережив падіння, той пізнав життя. У навчаннях були задіяні військові літаки «Фарман». Пілоти мали вести спостереження за пересуванням війська і фотографувати його позиції. Сікорський закріпив фотоапарат на хвості літака і з'єднав тросиком із кріслом пілота. Перед польотом до нього підійшов чоловік середнього зросту, безцеремонно постукав чоботом по колесу літака і запитав: «То ти на цю фанеру поставив автомобільний мотор?» «А що?» – не зовсім чемно відповів Сікорський. «Ну-ну,
чвиркнув крізь зуби незнайомець. «Упадеш? Заб'єшся. Плакати будеш». «А це що за хлопчак?» – запитав бородатого чоловіка з аероклубу. «Студент Сікорський», – відповів той. «А це що за дядько в чоботях?» – запитав Сікорський Панасюка. «Хіба не знаєш? Та це ж яструб імперії, одеський ас Михайло Єфімов». «Та знаю я цього аса», – прогугнявив Гриць Адлер. «А він боїться, Сікорський, твого літака, щоб чого доброго його не закупили для армії. Хоче заробити на продажах фарманів». «Ай, не люблю, коли корчать із себе провінційного Сантоса Дюмона», – буркнув Сікорський. Він вилетів зі станції Гурівщина. Підстрибуючи на крутовинах, літак відірвався від землі. Вітер гойдав і шарпав у повітрі. На висоті 500 метрів зовсім не було вітру. Легко і плавно летілося над принишклими селами, полями і річками. З висоти побачив скупчення військ і почав фотографувати. А коли впорався, повернувся до Гурівщини. Військові комісари зафіксували 4 встановлені молодим конструктором рекорди імперії. Висота польоту 500 метрів, відстань 85 кілометрів, тривалість 52 хвилини, швидкість 125 кілометрів на годину. При цьому літак Сікорського розвивав більшу швидкість, ніж французькі фармани, хоч у них були потужніші мотори. І коли після військових навчань цар Микола ІІ об'їжджав війська, то зупинився біля його літака і побажав конструктору подальших успіхів. «Сьогодні Господь поцілував мене в тім'я», – подумав Ігор Сікорський, спостерігаючи, як від'їжджає автомобіль із царем. Був кінець літа. Повітря пахло стиглими боровицями. «Життя – це рух маятника», – пригадав він слова покійної матері. «Якщо тобі в чомусь пощастило, то приготуйся до гірших часів, бо після цього настане смуга невезіння». У Києві саме проходив тиждень авіації. На Куренівському лузі зібралося багато киян і приїжджих. Організатори повітряного видовища поставили лави, на яких сиділи поважні цивільні добродії – військові, жінки, діти. У змаганнях виступили літунка від Бога Любов Галанчикова з фарманом, граф Сципіо Дель Кампо з Мораном та багато інших пілотів, про яких тоді писали київські газети. Найкращим авіатором тижня мали виплатити грошові нагороди – 500 і 200 рублів. Ігор Сікорський на своєму літаку показав найкращі результати і вперше одержав велику винагороду – 500 рублів. Другим став граф Сципіо Дель Кампо. Він думав, що свідком його тріумфу буде Кароліна, але в той день її не було. Йому б згадати слова матері, що після сп'яніння тріумфом чортик любить пожартувати. Але під час авіатижня Ігор купався у променях слави і про це не думав. Фортуна вела його під руку і шепотіла на вухо улесливі слова. Тож він вирішив сповна використати її прихильність, коли після тижня авіації надумав заробити на повітряному видовищі у Білій церкві. Ціна входу на іподром була встановлена конструкторським бюро Сікорського. Квиток коштував 30 копійок. В'їзд на екіпажі – 7 рублів. Ергант з Адлером продавали квитки, Панасюк з Іорданом дивилися за порядком. Іподром, ущерть заповнений білоцерківською публікою, шумів і чекав початку видовища. Був погожий осінній день.
Аероплан легко злетів з міського іподрому, але на висоті 50 метрів відмовив двигун. Під літаком пропливали білі українські мазанки. Попереду виднілася залізнична станція. Треба було негайно сідати. Чому зупинився мотор? Його здивуванню не було меж, коли з'ясував, що в Жеклер потрапив комар і перекрив доступ бензину. Примітка. Жеклер – пробка з каліброваним дозуючим отвором у карбюраторах двигуна внутрішнього згоряння. Цей прикрий випадок змусив його подумати, що в літаку з двома і більше моторами – такого б не сталося. «Живий?» – підбігли захекані Панасюк, Ергант, Іордан, Адлер. «Як бачите?» «Пілот відбувся легким переляком», – вдоволено вигукнув Адлер, оглядаючи аероплан. «А машині пощастило трохи менше», – поплескав крило Панасюк. «О, поміняти шасі, пропелера, підрихтувати хвоста і можна літати». Домовитися про якийсь транспорт, щоб дотягнути цього зламка до Києва, заклопотано мовив Сікорський. Без проблем, засунув руки до кишень Іордан. Зараз щось знайдемо. Вони найняли дві підводи, розібрали літака і відвезли у Куренівський ангар. Наступного дня Ігор побачив Кароліну. Вона стояла на театральній, біля крамниці жіночого одягу мадам Ольга в оточенні натовпу. Спочатку він не зрозумів, чому тут це збіговисько. А коли проштовхався між збуджених людей, то побачив, що Кароліна одягнена в східні шаровари з підв'язками і розрізами, як у мати Харі. На жінці був також камзол із позолотою і капелюшок зі страусиним пір'ям. Із натовпу лунали образливі репліки і глузування. «Куди дивиться поліція?» – закричала жінка з червоним від гніву обличчям. «Здеріть з неї ці штани! Яке нахабство! Це публічний ляпас моралі! Пардон, мадам!» Розштовхуючи натовп, до Кароліни пробрався слизький тип із маленькими закрученими вусиками в сюртуку й капелюсі. Він підкрутив вуса і голосно запитав. «Чи відомо вам, мадам, що в такому вигляді з'являтися у публічних місцях непристойно? Вибачте, з ким маю честь спілкуватися?» – запитала Кароліна. Вона трималася з викликом і гідністю. «Гласний Київської думи Пилип Норбетович Ясногурський», – чемно доторкнувся капелюха до броді. «Я вам чимось зобов'язана? Ви двічі обурили нас своєю поведінкою». «Навіть двічі?» – насмішливо запитала вона. «По-перше, ви з'явилися на вулиці в цьому жахливому одязі. А по-друге, ви публічно розмовляєте по-малоросійськи. І що? Це підриває основи імперії?» – перепитала Кароліна, – і в її голосі забриніли іронічні нотки. «Усі проблеми Російської імперії, мадам, від євреїв, малоросійства і шаровар», – голосно мовив Ясногурський. «І все?» – посміхнулася Кароліна. «А ще від таких, як у вас, капелюхів». «А чим вам не до вподоби мій капелюшок?» «У таких капелюхах завжди є шпильки, а ними калічать чоловіків. Ну, він ти мені, так би мовити, моментис».
просипів Ясногорський. Бували випадки, що шпильками дряпали чоловікам щоки і навіть, пардон, виколювали очі. Якщо ви натякаєте на мій капелюшок, пане Ясногорський, то, смію запевнити, вам його знімати не доведеться. Тож ваші ясні очі залишаться неушкоджені. Яке нахабство! Викличте поліцію, загукали в юрбі. Хай змусить її зняти шаровари. Ясногорський десь пропав. Натовп напирав на Кароліну, коли почувся відчайдушний жіночий вереск. Гроші! Мої гроші! Держіть злодія! І всі побачили малого обірванця, який видирався з рук опасистої тітоньки. Вона міцно тримала його за вухо, а він кричав: «Пустіть, я більше не буду!» «А вон іще один!» – закричав хтось. «Ловіть, ловіть його!» Із тлуму вискочив підліток. За ним пустилося двоє студентів. І доки тривав гармидер, Ігор Сікорський вигукнув: «Карету!» Ухопивши Кароліну за руку, проштовхався до коней, допоміг сісти. І під обурені вигуки та свист карета, набираючи швидкість, покотилася бруківкою. «Жени!» – гукав їздовому. «Нав!» – періщив той коні батогом. Коні хропіли на трамвай. За ними бігло двоє київських босяків, але згодом відстали. «А для чого це ти зробила?» – весело запитав Ігор, притискуючись до Кароліни. «Обережно! Виколиш око!» – засміялася. Тому сьогодні я купила шаровари і вирішила подратувати киян. А яке відношення ти маєш до цієї газети? Послухай, розсердилася вона, ти вихований у консервативній професорській родині, вдячній монарху за своє привілейоване становище, де навіть подумати боялися про те, що живуть у тюрмі народів. Вибач. Взяв її за руку Ігор. «Я нічого не маю проти твоїх переконань. Але чому ти не була на тижні авіації?» «Я там була. Просто ти мене не бачив. А чому не підійшла? Хоча б помахала рукою?» «Не хотіла заважати насолоджуватися славою відомому конструктору і пілоту», – посміхнулася вона. «Між іншим, маю для тебе цікаву пропозицію». «Яку?» «Ну, ти ж знаєш, що мій чоловік працює в Терещенка. У Червоному є авіаційна майстерня. Я поговорю з чоловіком, щоб він замовив за тебе слово. Думаю, у Терещенка грошей більше, ніж у професора Сікорського». «Ну і що я там буду робити?» «Конструювати аероплани». «Зупиніть біля цього будинку», – гукнула їздовому. Ігор рвучко обхопив її за стан і припав до губ. «Не так сильно!» – аж задихнулась, вириваючись із його обіймів. «Бо без одного ока ти будеш не такий привабливий!» Вона зацокала туфельками до сірого будинку і зникла за дверима парадного під'їзду. Кароліна дотримала свого слова. І незабаром Ігор Сікорський почав працювати в авіаційній майстерні цукрового магната Федора Терещенка. Як і Сікорський, Терещенко запустив навчання в політехнічному інституті і збирався його кинути. Він заразився повітроплаванням і нічого з цим не міг удіяти. Терещенко був на рік старший за нього. На час зустрічі з Ігором уже встиг одружитися.
Близькі люди назвали його Дориком, хоча йому, напевно, більше пасувало б ім'я Шило, бо уявити, щоб цей Дорик сидів, було складно. Весь день він влазив у різні справи і постійно шукав пригод на свою голову. Розмова із Сікорським відбулася в особняку Терещенка недалеко від Бібіковського бульвару. «А, Сікорський?» – простягнув руку Терещенко. «Зустрітися з тобою просив мій економ Олександр Жулкевич. Утім, ми, здається, бачилися в гімназії». «І в політехнічному інституті», – додав Ігор. «І в інституті», – кивнув головою. «Я стежу за твоїми успіхами, Сікорський». «Чай, каву?» «Чай». Терещенко подзвонив дзвіночком, увійшла молода служниця. «Чай на дві персони». Незабаром подали чай. «Ну, не буду довго стомлювати тебе розмовами», – похрускуючи цукром, сказав Терещенко. «У Бердичівському повіті я заснував авіаційні майстерні і виготовив аероплан власної конструкції, схожий на модель Луї Блеріо. А зараз працюю над новою військовою машиною Терещенко-3. Є цікаві ідеї. Пропоную попрацювати на мене. Я буду щомісяця платити 200 рублів. Це 2400 рублів за рік. Тебе це влаштовує?» «Ну, якщо молодому інженеру в нас платять 800 рублів за рік, то цілком», – надпив чай Сікорський. «Житло і харчування безкоштовно. Але…» – Дорик пронизливо глянув у очі Ігорю. «Усе, що ти зробиш у моїх майстернях, буде офіційно виходити під моїм прізвищем. Ти згоден?» На нові моделі літаків Сікорському потрібні були гроші. Просити у батька чи Ольги йому було вже незручно. «Домовились. Тоді завтра о 8 ранку від мого будинку від'їжджає автомобіль. Поїдеш зі мною?» Розмову було закінчено, і вони стримано попрощались. Звечора Ігор зібрав валізу і вранці був біля особняка Терещенка. Від'їхали рівно о 8. Ще в машині Ігор відчував, як тиснуть на нього мільйонні статки цукрових магнатів Терещенків і нова залежність від Дорика. Дорога була з вибоїнами, їх постійно трусило, а Терещенко з властивим для холериків темпераментом жестикулював і розповідав про свої плани. «Я зібрав у своїх майстернях найкращих слюсарів, столярів, механіків. Думаю, справи підуть добре. Але мені потрібна людина, чому? Знаєш, скільки крадеться грошей під час закупівлі військової техніки за кордоном? Ти навіть не уявляєш. Ну для чого їм літаки Терещенка чи Сікорського? Що вони від тебе будуть мати? Їм краще домовитися з дирекціями заводів «Фарман» чи «Ньюпор» за грошову компенсацію, якщо переконають російське військове відомство закупити велику партію їхніх аеропланів. Казнократство в Російській імперії процвітає. А генерали – люди жадібні. Їм потрібні придани для дочок, нові вілли, відпочинок у Баден-Бадені. Та заради грошей вони підіб'ють царя оголосити війну всьому світу. Це ще ті хлопці.
Якийсь час вони їхали мовчки. І з кожною верстою Ігор відчував, як потрапляє у залежність від цього малоросійського мільйонера, що мріяв про лаври бразильського мільйонера Сантоса Дюмона. «Ти ще одружуватись не збираєшся?» «Я ще не став на ноги», – відповів Ігор. «Але на крила вже став», – засміявся Дорик і спохмурнів. «Я б не радив спішити. Одержимий чоловік не може ощасливити жінку». Ігор чув про сімейні скандали Дорика зі старшою на 5 років дружиною і його любовні пригоди. Про це пліткували в середовищі київських авіаторів. Дорик любив робити ефектні подарунки і вважався улюбленцем жінок. «Я б хотів перетворити Київ на авіаційну столицю», – вийшов із задуми Терещенко. «У наших землях багато людей із добрими головами, але при тому консерватизмі, який панує серед православних священників, російських політиків і в царській сім'ї, ми приречені завжди когось доганяти». Він замовк і до Червоного їхав мовчки. У селищі Сікорський поселився в будинку, який виділив йому Терещенко, і пішов знайомитися з авіаційними майстернями. В одній із них він побачив літака, біля якого працювали механік і 2 слюсарів. «Ну, як тобі?» – поплескав аероплана по хвостовій фермі Дорик. «Це модель Терещенко-3. До речі, познайомся. Мій технік-конструктор Григорів. Він закінчив авіаційні курси в Парижі і пройшов практику в аеродинамічних лабораторіях Ейфеля». Чоловік, якого Ігор сприйняв за звичайного механіка, потиснув йому руку. «Володимир Григорів. Ігор Сікорський. У Григорєва є ідея аероплана «Парасоль», про яку він тобі розкаже», – сказав Терещенко. «Ну, я вас залишу». Обличчя Григорєва здалося Ігору знайомим. «Я вас, здається, десь бачив», – сказав йому. «У політехнічному інституті. Ви там навчаєтесь?» «Відрахували за несплату». Витер мазут з обличчя механік. «Зараз поновлююсь. А ви?» «Навіть не знаю, що й сказати», – пробурмотів Ігор. «Я так усе запустив, що соромлюсь туди заходити». Невдовзі між Сікорським і Григорієвим встановилися приязні стосунки. Григорієву гірше давалися ідеї нових літаків, однак він був незамінний при конструюванні приладів та вузлів і розробив лічильник швидкості для літаків і технологію виготовлення повітряних гвинтів. В авіаційних майстернях Сікорський пропрацював із ним майже 5 років, удосконаливши модель літака Терещенко-3. Завдяки Сікорському цей літак став легким і швидким, наче його господар, з яким усе менше вдавалося знайти спільну мову. Якось після роботи Ігор запросив Володимира Григорєва на вечерю, і вони почали обговорювати нові плани Федора Терещенка. «З нього міг би вийти добрий конструктор», – попиваючи чай, сказав Григорів. «У нього швидкий розум. Він усе ловить на льоту. Добре знає льотну справу. Але гроші зробили з нього іншу людину». «Іншу, ніж хто?» «Ну, ніж ти і я», – відповів Григорів. «Він вважає, що все можна купити. Почуття, ідеї, талант». Ці слова засіли в свідомості Сікорського, і одного разу між ним і Терещенком виник конфлікт. Навіть не конфлікт, а звичайна суперечка щодо штурвалу. З холеричними натурами посваритися легко. Та вони як швидко загоряються, так і гаснуть. Раніше між ними вже виникали схожі непорозуміння. Але тоді Ігор Сікорський поступався. А цього разу
його прорвало. Та річ не в штурвалі.